Італійська авіакомпанія, яка нещодавно увійшла на західноукраїнський ринок, запускає додаткові рейси зі Львова. Чотири нові маршрути – Мілан, Бергамо, Львів, Неаполь – діятимуть під час новорічно-різдвяних свят. А з 9 січня до 20 березня 2018 року по вівторках рейси за цими напрямами здійснюватимуться вже на постійній основі тричі на тиждень.